Вже на цьому тижні ми отримаємо команду року. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. І ми розпочинаємо, напевно, один з найцікавіших тижнів в сезоні FC24. Вже в цю п'ятницю до нас прийде Тоті або команда року. Тож, контенту буде багато, завдяки вашій підтримці, шаленій мотивації в мене багато, тому приготуйтеся. І розпочати хотілося б цей тиждень з підготовки безпосередньо до івенту Тоті. Так, в мене на каналі вже було декілька відео, присвячених частково темі підготовки до Тоті, але це буде саме такий контент, який цілеспрямований, де я все об'єднаю в одному місці, плюс у нас є багато новеньких, яким, я думаю, це може бути цікаво. Тож, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви вже старожил каналу, то це відео, напевно, для вас трейд, як ви полюбляєте, очікую на зворотній зв'язок в коментарях. Але ніхто не відміняв огляд контенту, коротенький, давайте швидесенько пробіжемось. Перше в нас 86 базовий Triple Threat або UEFA Champions League. Герой один з трьох на вибір, і це СБЧ, яке розірвало вчора ком'юніті, тому що ніхто не очікував, що її додадуть сюди саме гравця Ліги Чемпіонів. Тож, його дуже багато хто крутив. Ми на стрімі відкрили більше 100 піків, на вас очікуємо нарізочки найближчим часом. 65% лише лайків на футбіні, 79 тисяч це збільше коштує, і найголовніше, тут її не запросили інформа. На жаль, для мене, для інвесторів інформів, і на жаль, для тих, хто також інвестував, тому інформи не виросли, але мені здається, це дуже класне збільше, саме по співвідношенню ціна та картка, яку ви можете отримати. Так, переважно більшість там буде габел, але тим не менш, за 75-79 тисяч мати шанс один з трьох виловити дійсно потужного гравця, я думаю, це того вартує. Тож, очікуйте на нарізочку, побачите, як з них падає. Рухаємось далі, 83x10 в нас також додали або оновили на цієї суботи. І тут проблема в тому, що його лише двічі можна на день виконувати, не тричі, як було раніше. І так, тут є вимога інформа, але EA починає контролювати їх зростання, або їм просто не хочеться, щоб ви багато пакетиків залутали напередодні на команди року, засейвили і таке інше. Тож, лише двічі можна повторювати на день. Тепер переходимо до контенту гравців. Перший в нас хедлайнер, промо versus Ice and Fire другої частини. Ну, саме в контексті ікон Центуріон, якого нам зламали EA, це Ешлі Кол версії Центуріон, хай-медіум воркрейти, 3-2 зірочки, вау, в нього 2 віфут, я, до речі, цього не помічав, краще було б 2-3, але вже як є, 90-й пейс, шикарне розподілення, удари 68-й, ну, йому це не дуже потрібно, передачі 83-й, все на пристойному рівні, нічого такого космічного, але тим не менш. Дріблінг 84 для гравця його позиції. Шикарні статистичні показники, реакції та композер високі. Дефендінг 87, все окрім гри головою, дуже пристойне. І фізичні здібності також є. Збалансована картка в мене є в складі, ви пам'ятаєте, я собі виловив з якоїсь з рулеток. Єдина картка з ікон, яка в мене в складі. І це був не пік, а саме пак. І він мені дуже подобається. В нього я плейстайл плюс на жокей в поганому інтернеті, це дуже важливо і вирішує. Далі в нього є також блок, далі є слайд, такл, віпт, пас, хоч і звичайний, на R1 плейстайл ще і трівела. Проблема цього СБЧ в тому, що 627 тисяч монет його ціна. І це дуже дорого. Я думаю, що це оверпрайс. По поточних мірках, коли в нас вже є багато карток, які, ну, вони, якщо, може, будуть поступатися Ешлі в якості і не будуть давати таких лінків, але вони будуть також дуже пристойні. Візьміть, будь ласка, Альфонсо Девіса Сандерсрак. Він на захист слабкіший, але на атаку дає більше. Або той самий там Канцело, який може двома ногами робити все, що завгодно, якщо ви прокачували еволюцію. Тож, крафтити чи ні, вирішуйте самі. Футбін 19% лайків поставив, і я тут з ним погоджуюсь. Рухаємось далі, і Дані Уелбек, це флешбек, який нам також зливали ще на початку тижня, і ось він. 4-4 зірочки, хай-хай воркрейти, статистичні показники, 91-й пейс, розподілення не ідеально, але дистанційна швидкість висока, бігти буде. Удари 88-й, і тут фінішинг та позиційний вибір дуже добрий, все інше, ну плюс-мінус, сила удару також гарна. Передачі 83-й, і для нападних на пристойному рівні. Дріблінг 89-й, проблема спритність та баланс, але, ну, це такий типаж форварда, я думаю, для нього критичний
необхідний мінімум. Фізика 80-та і, ну, також нічого такого сверхтопового, але тим не менш і не буде відлітати при кожному зіткненні. Плейстайли на удари, павершот, чіпшот і плейстайл плюс на дріблінг, репід плюс та R1. Також є фізикал. Проблема в тому, що чіпшот і павершот це гарні плейстайли, але хотілося б, напевно, фінес і щось по передачах. З іншого боку, слухайте, непогані плейстайли. І картка, яка коштує 84 тисячі монет, порівняйте з Домініком Саланки, який потом, який 4-3 зірочки. Мені здається, це дуже схоже на Аубамеянга, якого ми бачили, Радіоактив, але він лінки не буде такі давати. Втім, це АПЛ, це Англія, проблем з тим, щоб залінкувати в склад, його не буде. Я думаю, що для бюджетних складів такий непогана опція задля підсилення свого складу. Це був коротенький огляд контенту, як я обіцяв. Тепер давайте подивимось нові еволюції на сайті FootGG, а далі підемо вже на FootBean до Totti Preparation. Друзі, ми на сайті FootGG, де ми аналізуємо з вами еволюції по традиції і Fast Forward, назва нового івенту, 75 тисяч монет або 350 FIFA FC Points і, відповідно, дуже цікава еволюція. У вкладці Evolve Players ми можемо побачити топові опції, які за допомогою цієї еволюції можна отримати. Ну і тут є Маріо Джіла, 82 пейс, да, 8 захист, 8 фізика, також Лісенс, Фелікс. Можете поклацати цю вкладку, тут цікаво. Цікаво, може когось для себе знайдете. Що зробив я? Я зайшов по фільтрах і знайшов українців, захисників, які підпадають під цю еволюцію. Я знаю, що дехто з вас збирає саме українські команди еволюції. Так ось Максим Дьячук з Динамо Київ вам може бути до нагоди. І 79-й пейс, це замало трошки, але ж окей, йому насипе. Слайд такл, брюсер плейстайл, плюс зіграність він буде давати, плюс 88 захист, 89 дефеніт і 2-4 зірочки. Плюс ще й один вікфут йому насипе. Я думаю, це цікаво, якщо ви створюєте таку команду, то за 75 тисяч монет то не є для вас дуже багато. Також важлива інформація з приводу ліків. Ми пам'ятаємо, що до нас рухається еволюція на ікон, і саме сьогодні має вона вийти, тому що Футболіс Лік вчора робив пост, що або 14-го, або 15-го січня. 14-го нічого не вийшло, відповідно, очікуємо на сьогодні. Нагадую, 200 тисяч монет або 1000 FIFA Points, і ось такі вимоги. Можете поставити на паузу, поклацати, але найкраща опція – це Джанфранко Зола, Робін Ван Персі, Сократа, Стіві Джі. Якщо ви ще не придбали когось з цих гравців, а плануєте робити еволюцію, то я б вам радив зробити це заздалегідь, тому що це ікони, я думаю, що вони будуть в попиті, вони будуть на хайпі, навіть перед Тоті, тому, можливо, слід заздалегідь вам підготуватись. Це весь контент і зливи інформації, які в нас були. Ну і тепер давайте переходити безпосередньо до аналізу того, що в нас буде відбуватись на команду року. Промо стартує вже в цю п'ятницю, 19 січня. Ми отримуємо нападників паків, але, як завжди це буває, перед таким потужним промо в EA є якась підготовка, preparation або якийсь аналог цього терміну. Так от, ми будемо очікувати вже завтра у вівторок офіційну підготовку від EA, тому що ці дві команди нові, Versus Fire 1 та Versus Fire 2, Ice та Fire, вони в паках до вечора вівторка. Потім вони з паків йдуть і далі буде щось. Зараз давайте з вами розмовляти, що саме. Ну, перш за все, в нас додані паки в коди гри, на які я лишав посилання в коментарі під минулим відео, тепер давайте на них подивимось. 82 плюс рарний золотий гравець. Окей. Цікаво. Далі це буде в нас вже те, що зараз падає, промопаки. І ось тут. 5 захисників з рейтингом 83 або вище. Також включає воротаря. Такі самі атакувальні гравці і півзахисники. Далі. 3 гравці серії А. Чоловіки або жінки. 3 гравці з Бундесліги і з інших топ-5 ліг. Об'єднані дівчата та чоловіки. Далі. 3 гравці 85+, мідфілдери, атакери. І тут немає захисників, але вони також мають бути. Тож, в нас буде купа СБЧ. Ви можете їх збирати. І, звісно, люди сейвлять ці паки під Тоті. Тому що навіщо їх відкривати? До чого це може призвести? До того, що ваші клуби будуть, з них будуть викачуватись низький рейтинг. І оскільки ви не будете нічого відкривати, то поповнювати цей рейтинг вам буде ніде. Тому
Перша інвестиція, про яку я б поговорив з вами, я б вам радив запастись, я вам про це вже казав, низьким рейтингом. Є 81-й. Ми бачимо, він 400-500, він 600 монет. Коли я записував минулий ролик, він був по 450. Але я впевнений, що сьогодні по ставках можна взяти цілий день. Плюс завтра в першій половині дня. Я б радив робити мінімум клапсток. Що це таке? Будь-якої картки по одному екземпляру ви в клуб кладете, щоб не запхати їх в трансферний ліст. Тоді, коли вийдуть ці всі рулетки, у вас буде хоча б з чого їх збирати. Я б радив сконцентруватися, якщо ви хочете більше, ніж по одній картці в клуб, на гравцях з топ-5 ліг. Я не знаю, чи буде вимога саме по лігах на кожне збиття. Наприклад, 3 гравці з прем'єр-ліги. Вам потрібно там 5 нерідкісних гравців, з яких один хоча б з прем'єр-ліги. Такого минулого року не було, позаминулого було, якщо я правильно пам'ятаю. Але, якщо ви вже будете брати багато, то краще брати 105 ліг, точно не помилитись. Так само 82-й рейтинг. Нерідкісні картки йдуть майже по мінімальному прайсу. Зробіть клапсток. По рарні картки, вони йдуть по мін прайсу. Також обов'язково поставці, зробіть клапсток, покладіть собі, потім буде з чого крутити СБЧ. Тепер цікавіше, 83-й рейтинг. Він же трошки набрав, як нас часто буває, але я все ще вважаю, в нього є потенціал піти під там, 1,5, можливо навіть під 2000 монет, якщо контент буде гарний і повторюваний. Тому що оцей 3-й, 4-й, він завжди вимагається в цих СБЧ. І її не можуть зробити там умовно 3 гравці 83+, і запросити у вас 85-й рейтинг. Це нелогічно. 84-й, я вам давав 1,7-1,8, мені все ще ця ціна подобається. Якщо сьогодні він не впаде під час контенту, то я думаю, що навіть по 2000 монет це може бути цікава інвестиція. 85-й був 5, він вже набрав, тому тут, напевно, якщо в 5 впаде, тоді мені подобається. 5,5 може спрацювати, але чим дорожче ви берете, тим більше будуть ризики. Я б на цих 3 рейтингах сфокусувався, тому що вони будуть основними у вимогах під ці СБЧ. Що стосується інформів. Проблема в тому, що тут не зрозуміло, чи будуть її вимагати інформа чи ні. Ну, типу, 3 гравці з рейтингом 85+. Атакери або мідфілдери, можливо, там буде щось по типу 82-й рейтинг та інформ, або 83-й та інформ, але тоді ціна збірки суттєво зростає. Тому, якщо ви, як я, брали інформи, я також їх брав, то у вас є зараз дві ситуації. Ви або вийшли в суботу по 34, по 35 тисяч монет, коли випустили 83x10, вони продавалися, або сидите, як зараз я. Що планую робити я? Я буду слідкувати за зливами інформації. Якщо буде в кодах гри якийсь пак, або якісь вимоги, або, можливо, ікону вони ще додадуть, її інколи так роблять. Поки в нас немає таких злив, але буває, вони викачують рейтинг і монети з ком'юніті перед потужним промо, тому, можливо, буде якась ікона. Тоді я інформів тримаю. Якщо ні, я буду потрошки з них виходити ввечері під реліз 83x10. Я купляв 30-31 тисяч, як казав вам, я думаю, по 32-33 вони мають продаватися. Вони навіть зараз десь там 30-31 тисяча монет під контент, я думаю, будуть іти. Так, це не той профіт, на який ми очікували, але я попереджав, це все залежить від її. Вони взяли і змінили вимоги СБЧ на героя. Перший раз в цьому сезоні на таку крутилку потужну вони не дали у вимогу інформа, а підвищили її рейтинг. Таке буває, тому it is what it is. Якщо ви хочете бути в курсі інформації стосовно зливів, стосовно того, що я буду особисто робити, то раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, QR-код у вас, посилання наразі на екрані. Я там показую свої продажі частково, кажу інколи, та ще закупив, показую. Тож, я думаю, буде для вас цікаво, особливо в контексті саме зливів інформації і того, чи буде щось вимагатися, чи ні. Що мені також дуже подобається, це друга команда Versus Ice and Fire. Вона лише 3-4 дні в паках. І це означає, що мінімальний суплай на цю команду. Також перша команда непогано спрацювала в непаків. Якщо ми подивимось на їх ціни, я публікував в Телеграмі свої продажі. Там по 20-25% картки набрали. І це дуже непоганий прибуток. Якщо ми подивимось просто в грошах, то умовно купівля була, ну ось він цей скріншот, купівля Спінацоли 16 тисяч, продаж Спінацоли 20-250, десь там Fire теж має бути, 20-500. Ви кажете, окей, 3-4 тисячі скатки, це небагато. Асенсіо, 15 купівля, 19-700, 20 продаж. Але, друзі, інвестиція лише 15-16 тисяч
В контексті Return of Investment це шалений прибуток. 6 око, 13 купівля, 16 500 продаж, там майже немає податку. Порахуйте чистими. Це дуже гарні інвестиції саме в бюджетні дешеві картки, тому я планую і вже частково заінвестував гроші так само зробити з другою командою. Перший це Коді Гакпо. Так. Привіт, Паша, ще раз, не настільки мета, як хотілося б особисто мені, але тим не менш. Рейтинг 86-й не відображає статистичні показники. Для бюджетних складів це дуже прикольна картка. Що в нас відбувається під час крупних івентів? Люди продають дорогі картки, тому що думають, що вони будуть коштувати 0 монет. Ні, і йдуть купляти дешевих бістів, саме тому вони ростуть. Пригадайте, що було з Сандерстраками, пригадайте, як виріс Джоел Лінтон, пригадайте, як виріс Перішич, Рабйов Непаків, саме дешеві грабельні картки. Так само, Коді Гакпо, я давав його вночі по 18-17 тисяч, тому що була така ціна, собі також набрав. Зараз він 20. Я думаю, що якщо сьогодні він трошки просяде під оновлення 83X10, 18 тисяч, 19 мені подобається. Я бачу потенціал бути 25 тисяч монет легко у цій карці, там умовний четвер, коли люди будуть під вікендлігу склади собі збирати. Так само Коді Гакпо версії Ice, він 21 тисяча, 21500, він не дуже набрав. По 20 я його купляв сам, давав закуп, мені також це подобається. Я вважаю це дуже низько і бачу потенціал. Рішарлісон, я купляв до 23 тисяч монет, він 24500, 1500 набрав. Якщо впаде в 23, купівля, подивіться на цю картку. Бразилія, лінки дає бразильцям. Прем'єр-ліга, 4-5 зірочків, 89-й пейс, 3-й удари, 2-й передачі, 81-й фізика, 87-й дріблінг. Це просто сміх, що на цьому етапі гри такі картки коштують так низько. Подивіться на його плейстайли. Я цього Рішарлісона на грі просто дуже багато. Юнтер по 14 мені подобається. Це картки, які, на яких ви майже не можете втратити монети. Тому що вони дешеві. Тому що людям, повторюсь, треба компонувати склади і за когось грати. І я думаю, що вони будуть грати за ці картки, вони актуальні, вони свіжі, вони людям цікаві, вони на футбіні в розділі популярних знаходяться. То, що такі інвестиції стосовно саме підготовки до ТОТ-івенту, тепер давайте поговоримо про найважливіше. Коли купляти склади, коли продавати склади, якщо ви ще цього не зробили. Давайте розпочнемо з продажів. Якщо у вас є дорогі картки по типу, умовно, Давід Жіноля, по типу R9, по типу, можливо, Кіліан Мбаппе і таке інше, то дивіться. Ну, Жіноля, розпочнемо з нього. Він був 1.3, коли я записував минулий ролик. Я казав, якщо ви хочете продати, продавайте якомога швидше, тому що далі він буде падати. Але потім він набере, на мою суб'єктивну думку. Зараз він 1.100. Так, ви могли продати на 200 тисяч монет, але ви вже дві вікенд-ліги відіграли з Давідом Жіноля. Відповідно, ви, я думаю, монет залутали більше, банально, за рахунок того, що зробили там трошки кращий результат, бо така картка, вона може створювати різницю. Якщо у вас є наразі картки з минулих промо, отут я б радив їх позбутися. Все починаючи з Team of the Group Stage, тому що вони зараз не паків і вони не настільки на паніці, як інші. Подивіться на їх ціни. Джуд Беллінгем 619 тисяч монет. Він стабільний. Він не падає. Він як пішов з паків весь час. 620-650 він ходить. Подивіться Антуан Грізман. Він взагалі набрав. Така сама ситуація. Був 360 ще в паках, да, потім 440, 380, 430. На ці картки паніки немає. Так само Winter Wild Cards і так само ті промо, які були до того. Але що може відбутися? Пригадайте Чорну П'ятницю. І їй просто, без анонсу, додали в паки Thunderstruck, Radioactive і Triple Threat. І я думаю, що щось аналогічне ми будемо бачити під час тотів. Вони повернуть найкращі картки в паки з минулих промо. Які це будуть промо, я не знаю, але поки ціна гарна, і поки ви навіть не втратили на цих картках, я б радив вийти, тому що от якщо їх повернуть в паці, то на паніці вони просто вмруть в моменті, і тут можуть бути величезні втрати. З продажем розібралася, тепер давайте переходити до купівлі. Пропоную подивитись для початку, що було в нас взагалі минулого року. Тут команда року вся була в паках, в нас, по-моєму, це була п'ятниця 20 січня. Їх додали всіх в паки. І подивіться, з цього моменту Давід Жіноля дав 500к. Протягом наступного місяця. Роналдіньо. Подивіться, яка була паніка, як люди його зливали, як його продавали, як думали, що він всім впаде. R10. А R10 бум і полетів 6.2. Так, в нього була картка ще Тоті Айкон, ну але це, напевно, не так важливо. Кіліан Мбаппе. Під час знаходження всієї команди в паках також там 700к,
Зараз він 1,5. Уявіть різницю. І 860. Плюс 100к він дав. По Мбапе ситуація трошки інакша цього року, бо він дуже багато спешл карток має і часто опиняється в непаків. Хоча минулого року було те ж саме. І Мохамед Салах, інформ 91-го рейтингу, більш бюджетна така мета. Він так само був в найнижчій точці 20-го числа. Подивіться, яка тут паніка була. 20 січня. І потім з 280 він в наступний місяць став 410. До чого я це? Тенденції такі, що коли... Оце промо, всі чекають. Люди думають, що все вмре. Маркет вмре. Бо всі наловлять тоті і підуть продавати інші картки. Але оскільки вірогідність випадіння таких карток дуже низька, то насправді люди панікують, продають картки, тоті ніхто не ловить, а потім всі йдуть купляти склади, маючи багато грошей через продаж складів, через FC Points, через FC паки, які люди будуть, повірте мені, відкривати просто мільйонами. Тому я думаю, що ця тенденція може спрацювати і цього року. Я не впевнений, цей рік інший. Але давайте подивимося, що відбувалося з деякими мета-картками під час івенту Чорної П'ятниці. Virgil van Dijk, його додали в паки. І ми знали, що кращі інформи будуть в паках перед Чорною П'ятницею. Він тому з 580 злетів в 480. Але вже в четвер, коли його додали в паки, картку додали в паки, але він настільки рідкісний цього року, що це й було його дно. Він полетів в 650 тисяч монет. Був в якийсь момент 670, наразі він 580. Тобто він зараз на 100 тисяч більше, ніж день, коли його додали в паки. Але тут люди знали, що він буде в паках. І це важливо по відношенню до того, що я вам казав про там спешл-картки з інших промо. Алексія Путеля. Додав її чомусь, тому що це, напевно, одна з небагатьох мета-карток, які ще не фонарні. І так само, подивіться, Чорна П'ятниця, вона тут була на дні. Скільки? 380 тисяч монет. Вона була в паках, да, і вона була не така рідкісна. На паніці вона тут була 390, 380, 390 тисяч монет. І далі протягом наступного тижня-двох вона 438 стала, знаходячись в паках. Тобто навіть золота картка набрала. Давід Жіноля. Він був 23-й в нас був дно його, 200. В п'ятницю 24-го 270. І далі 2300. 42. 200 тисяч він набрав. Тобто, до чого я? Я вважаю, що буде два дна в цих карток, в мети цього року. Перший це, напевно, п'ятниця, четвер-п'ятниця, оцей проміжок, поточний. Коли люди будуть чекати на команду року і всі продадуть, хто ще не продав. Друге. Коли в нас з'явиться команда року в паках, плюс ще якісь спешл-картки, це теж буде стрес для маркету. Воно буде тиснути. Дорогі картки, незважаючи на те, що вони будуть рідкісними, вони будуть тиснути на більш дешеві картки. Тому в нас буде якийсь відскок короткочасний, коридор відскоку. І потім, я думаю, ще протягом тижня, поки буде, кожного дня будуть промопаки, шалені паки. Я думаю, що це буде не допомагати зростанню, це буде сприяти падінню цих карток або стримувати їх зростання. Але я вважаю, що коли вся команда опиниться в паках, це має бути 26 січня в п'ятницю. От люди відпанікувалися, і я очікую зростання маркету. Можливо, не таке, як було минулого року, тому що EA в FC24 просто витискають все, що можна, і вони будуть далі глушити нас топовими промо-командами і промо-паками, тим не менш. Отакий мій прогноз. Якщо хочете купити склад Давіда Жіноля, то або купляєте в цю п'ятницю по тій ціні, які бачите, і забуваєте, що ви могли б купити на 32 тисячі дешевше, або саме 26-те число, п'ятниця, це для вас така кодова дата, коли можна купити картку в склад. Ну і друзі, бонусом для тих, хто додивився це відео до кінця, я вам покажу одну інвестицію, в яку я планую заходити дуже агресивно. Це буде Virgil van Dijk. І заходити я в нього буду перед виходом захисників команди. Тобто в нас в п'ятницю 19 виходить Тоті промо, далі, я думаю, якого там, або 21-го, або 22-го півзахисники, і, напевно, в середу захисники. Так от, я буду заходити в цю картку на вихідних. Або в п'ятницю частково, або під вихід півзахисників. Тому що він, скоріш за все, буде в Тоті. І пригадайте, що з ним відбулося на Чорну П'ятницю, коли він, знаходячись в Непаках,
дав зростання ось тут, з 90 до 140. Не на Чорну п'ятницю, в Intel Wildcards, вибачте. З 90 тисяч до 140. Це все ще найкращий захисник в грі. Так, найкращий захисник в грі, в незалежності від версії. І, відповідно, я думаю, що це може спрацювати. Питання точки входу і питання, щоб він був в тоті. Тому слідкуйте. Не знаю, куди він впаде. Можливо, це буде 70, можливо, 75, можливо, і 80. Для вас критерій – це ціна Вірджила саме на вихідних. П'ятниця, субота, неділя. Оце буде для мене точка входу і для вас. Для тих, хто дивився це відео до цього моменту, давайте ми напишемо кодове слово Вірджил Ван Дайк або VVD, або щось пов'язане з цим кремезним дитиною. Сподіваюсь, розповів вам про все, що хотів. Якщо ні, то запитайте мене обов'язково в коментарях. Інформації багато, треба її якось структурувати і дати так, щоб ви змогли заробити монет або не втратити на своїх складах. Тож, побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.